Товариство Червоного Хреста України в Сумах розпочинає будівництво модульного містечка для внутрішньопереміщених осіб. На території комплексу планують звести 6 будинків, а це близько 100 квартир, в яких невдовзі зможуть розміститися переселенці. За словами Максима Доценка, генерального директора Товариства Червоного Хреста, кожна квартира буде повністю оснащена всім необхідним для комфортного проживання людей. Тому, коли ми говоримо більший чи менший проєкт, насправді немає маленьких проєктів. Навіть змінити життя однієї родини, яка втратила свою домівку, для нас це важливо. Більше того, ми підхід Українського Червоного Хреста заключається в тому, щоб забезпечити ті родини, які постраждали, тих людей внутрішньопереміщених осіб, які мали залишити свої домівки, щоб забезпечити їх саме гідними умовами проживання, гідними умовами для інтеграції у, скажімо так, нове суспільство, нову соціальну групу, там, де вони будуть проживати. Тому саме тому для нас є дуже важливим і не просто побудувати ці будинки, а й облаштувати навколишню територію, облаштувати ці будинки всередині, надати повністю меблювання, забезпечити всіми необхідними побутовими приладами для того, щоб люди зайшли і могли відразу почути комфорт. Приміщення на першому поверсі адаптоване для маломобільного населення, зокрема людей похилого віку, осіб з інвалідністю, вагітних та дітей. В модульному містечку буде укриття, аптека та крамниці. Пізніше облаштують дві адміністративні будівлі Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Ми хвилюємось перед цим проєктом, бо робимо таке вперше. У нас маса там технічних, безпекових запитань, енергетика, вода з нашої сторони. Проте ми впевнені, ми наповнені надіями, мріями і сподіванням. І ми передаємо наші надії, мрії і сподівання тим людям, що втратили житло. Сьогодні не час обговорювати технічні ці питання. Сьогодні час робити наступний крок, і ми разом готові. Цей проєкт об'єднав дуже багато організацій, об'єднав і місцеву владу також, які упродовж певного періоду змогли все ж таки подолати всі перепони, які стояли на шляху реалізації проєкту, і досить швидко ми перейшли вже до практичної реалізації. Зараз в реалізації перший етап будівництва містечка. Завдяки фінансовій підтримці Нідерландського та Шведського Червоного Хреста, а також Шведського агентства з питань міжнародної співпраці та розвитку СІДА. Спочатку за планом закласти фундамент і провести всі комунікації під об'єкти будівництва. В подальшому здати в експлуатацію два готових будинки. Jokes aside, thank you so much for being here. Some of you I have met before. We have had meetings before. Якщо без жартів, декого з вас я знаю, ми до цього зустрічалися. I really enjoyed when you were saying, can I say Olena, the words of universality and unity. Nothing can be done in isolation. You always need to be many to make something like this happen. Мені дуже запали слова пані Олени про єдність та універсальність, бо в ізоляції нічого гарного не може статися само по собі. Треба кооперація для того, щоб щось гарне сталося. Yeah. And I think this is a good opportunity to show that all the various components of what is needed to make such a project happen are here today. І я думаю, що ця подія сьогодні, наш захід, він якраз показує те, що от всі різні компоненти, які мали різні люди, різні організації, різні частини цього замислу, вони зійшли докупи і це сталося от сьогодні. I must admit, when I saw the project in March last year, I got quite scared, I have to say. Визнаю, коли минулого року в березні я побачила проект, я трохи злякалася. Yeah. But slowly, I think what you, two or three of you have mentioned, the importance of this project is not only the size of it and how many people we can help, but it is a mark of hope. Але я вже чула, як декілька з вас сказали, що важливість цього проєкту не тільки в його масштабі, тобто в тому, скільком людям ми можемо допомогти, але також в його символічному капіталі, бо це буде знаком надії. На сьогоднішній день, я так розумію, вже є проєктна кошторисна документація. Зараз ви будете визначатись, хто ці роботи буде проводити.
І на особистому прикладі ви показуєте усім іншим, що можна фінансувати суми, можна допомагати, незважаючи на постійні обстріли. Так що наші мешканці дуже вам вдячні, ми як представники також. Я вже чув, що дякують міській раді, військовій адміністрації, але без того, що зробили ви, не було б нашої роботи. Так що ми разом зробили той крок, який дійсно наблизив нас друг до друга, і ми готові співпрацювати. Так що дякуємо дуже пані Карен, дякуємо представникам Червоного Хреста. Тобто, ну, ніхто не вірив, що це дійсно відбудеться. Я кажу вам, як представник депутатського корпусу, були дуже великі сумніви, ось побалакаємо, щось зробимо, і на цьому все зупиниться. Хотілося подякувати Клименко Юрію Миколаївичу, який займався повністю документацією в цьому напрямку. Тобто, він робив, подавав повністю зі своїм департаментом. Після офіційного представлення проєкту всі причетні до його створення вирушили на місце будівництва, де заклали капсулу часу з підписами організаторів та побажаннями на майбутнє. Вже зовсім скоро тут, замість поля, буде модульне містечко, де люди, чиї домівки зруйнували або окупували російські загарбники, зможуть нарешті спокійно жити.